У 10-й ідею США пройшли традиційні міські змагання з волейболу. У турнірі «Олімпійські надії» змагалися хлопці 2006 року народження. Це організатори цих змагань є департамент у справах сім'ї, молоді і спорту та департамент освіти і науки виконкому Кримської міської ради. Дані змагання проходять на хорошому раційному рівні, а переможці гідно представлять наше місто на обласних змаганнях. Вирішальний раунд триденних змагань відбувся вчора. Схема турніра сама справжня, сама чоловіча. Кожен грає з кожним. І вона в себе повністю виправдала. Перемогами, очками, забитими м'ячами, виграними партіями вони крокують собі перемогу. Усі матчі турніру були насичені безкомпромісною боротьбою та спортивним запалом. У підсумку міського волейбольного турніру серед юнаків перше місце виборола збірна Довгінцевського району, срібло у тернівчан, а бронза у команди Центрально-міського району. На черзі у Олімпійських надіях змагання дівчачих команд. Вони пройдуть наприкінці лютого. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день спорт.